День проходит, як зненацька. Другий день з метульками грався. Від облесіння сухі листочки. Обтрушуємо шишками, за пару красу паскудять негарно. Отже вони мають бути зелененькими. Хоч бери, фарбуй і крас від жовтизни. Одна ліж за пара на сьогодні. Ей, там ви, зачекайте на мене, я не встигаю за вами. А вчора я був один ненадовго. Після підвечір з напарником на випробувальном іспиті. Сьогодні починаю ще з двох. Один десь пропав безвість, заснув з відрами, збираючи картошку на спаханому огороді. Гей, там ви, зачекайте на мене, я не встигаю за вами. Після він приєднався до нас. Ось десь ніоткуда принесло начальника. Вже ми не втрьох, а вчетверо адску вбивали ці страшні тойки. Я і був у шоці. Гей, там ви, зачекайте на мене, я не встигаю за вами. Гей, там ви, зачекайте. Зачекайте на мене, я не встигаю за вами.